Доброго дня. Мене звати Демиденко Сергій, я менеджер технологічної експертизи бізнесу насіння озимого ріпаку. Сьогодні я хотів би поділитися з вами своїм практичним досвідом отримання якісних сходів озимого ріпаку при посіві сівалкою суцільного висіву з дводисковим сушником по оранці всередині серпня. Тож почнемо. Кортева займається дослідженням ріпаку за допомогою дрібнодзеленкових дослідів. Ми дуже зацікавлені в максимально релевантних даних по урожайності, а для цього нам потрібно мати відносно однакову густоту рослин на всіх облікових ділянках. Тому ми дуже залежні від якості сходів. Враховуючи, що сівалка для посіву досліджень є не найуніверсальнішою, доводиться приділяти значну увагу якості підготовки ґрунту та, зокрема, насіннєвого ложа. Спершу оцінимо минулий посівний сезон ріпаку озимо в центрі України. На графіку можна побачити, що з кінця червня і до кінця липня пройшли досить достатні дощі. Сума опазів за цей період склала 150 мм, що забезпечило наявність ґрунтової вологи. Але починаючи з серпня і до третьої декади жовтня опазів більше не було. На графіку є одне коливання в вересні, але це не відповідає реальній ситуації на полі, адже метеостанція була на відстані близько 1,5 км від посіву ріпаку. Ми мали два терміни посіву. Оптимальний 18 серпня та пізній 6 вересня. Щодо температурного режиму, то друга частина серпня видалася дуже спекотною. Температури в третій декаді були найвищими за весь рік та становили понад 35 градусів. 29 та 30 серпня на полі фіксувалася температура 39,5 градусів. На чорному ґрунті це загрожувало щойно отриманим сходам всиханням. З початку вересня денна температура знизилась, але все одно становила понад 25 градусів. Слід відзначити, що амплітуда температури денних і нічних коливань в деякі дні становила понад 14 градусів, що забезпечило хорошу точку роси та зменшувало негативний вплив стресу на ще малі рослини ріпаку. Цю вологу й ловило наше структуроване насіннєве ложе. Тому до 6 листків прояви стресу були несуттєвими. Тип ґрунту на посіві можна віднести до темно-сірих лісових, опідзолених, з низьким містом азоту і калію та слабокислим pH 6,5. Перший етап підготовки ґрунту почався зі збирання попередника озимої пшениці з подрібненням та рівномірним розподіленням соломи, полови та падалиці по ширині жневарки. На слайді можна побачити дві висоти зрізу колоса – низький та високий зріз. Це відобразиться на якості зароблення та перемішування стерні під час операції лущення. Другий етап лущення стерні є важливим, хоч і часто ігнорується перед основним обробітком ґрунту. Його основні цілі – це руйнування капілярів у верхньому шарі ґрунту, тобто закриття вологи, перемішування поживних залишків з ґрунтом. У випадку оранки це зменшить вплив приораної солом'яної подушки та провокація сходів падалиці зернових, соняшнику та бур'янів. В даному випадку застосовувався агрегат Вадерштат Карія, що має досить агресивний каток для глибшого ущільнення і якіснішої провокації сходів рослин засмічувачів. Глибина обробітку становить близько 6 см, глибша не потрібно. Третій етап – це наш основний обробіток, а саме оранка на глибину близько 25 см. Глибина оранки визначатиме, на якій глибині буде ваша солом'яна подушка. Оранка проводилася обов'язково з пакером, кільчатим здвоєним катком, що відразу розбиває великі щасирі грудки та, головне, забезпечує осідання щойно зораного ґрунту нижче 15 см. Це дозволяє швидше сформувати нові капіляри для циркуляції вологи. Краще це робити до посіву. Посів може відбутися вже через день або кілька годин після основного обробітку, адже посів у неструктурований ґрунт може призвести до втрати сходів за відсутності опадів. В агрономічних колах на це кажуть, волога не зімкнулася. Четвертий етап – це підготовка насіннєвого ложа, що проводилася на наступний день після підсихання ґрунту безпосередньо перед посівом. Основні цілі – це ущільнення посівного горизонту, що забезпечує рівномірність глибини посіву дисковим сушником та хороший контакт насінини з ґрунтом. Вирівнювання мікрорельєфу, поля та підтягування більших грудок до поверхні. Ці грудки будуть відповідати за кренування поля від перегріву, зменшувати вплив вітрової ерозії. В даному випадку працював агрегат Lemkin Compactor на глибину до 6 см. Важливо, що для якіснішого збереження вологи операції основного обробітку краще проводити у вечірній час, коли сонце не в зеніті, і пізніше. А підготовку насіннєвого ложа максимально швидко, як тільки дозволяє ґрунт.
В нашому випадку використовується звичайний поширений дводисковий сошник. Такі сошники якраз і потребують ідеальної попередньої підготовки. За прикочування після посіву відповідало прикочувальне колесо, але тиск для якісного прикочення був занизьким, тому довелося застосувати фронтальний каток безпосередньо перед проходом сошника, щоб покращити контакт насінини з ґрунтом. Важливо регулювати тиск катка, щоб він не котився під тиском власної ваги та не гнав хвилю. Ось так виглядала поверхня після фронтального каткування. Норма висіву становила 500 тисяч схожих насінин на гектар. Глибина посіву 3,5-4 см в вологий ґрунт. Дощів на найближчі 10 днів ми не очікували, тому могли не перейматися ризиком замулення сходів. Денна температура під час сівби з 12-ї години становила понад 35 градусів. Попри це ми отримали сходи на 6-й день та провели цікаву аналітику. На кожній обліковій ділянці в фазі від 4 до 6 листків було вираховано середню густоту сходів. Це з кількох сотень зілянок. За часу посіву до 12-ї години середня польова схожість становила 75,1%, що відповідало середній густоті 37,6 рослин на метр квадратний. За посіву в спеку близько 35 градусів після 12-ї години вона знизилася до показника 70,1%. Це в середньому 35 рослин на метр квадратний. За нашою технологією ми отримали 5% різниці. Але, як показує практика, ця різниця може бути значно суттєвішою за мінімального обробітку або прямого посіву без структурованого насіннєвого ложа. Що стосується консервації вологи, то незважаючи на відкритий чорний ґрунт та високі температури, на 5 вересня її було достатньо для отримання сходів. А 6 вересня, через 18 днів після передпосівної культивації, відбувся посів у вологий горизонт на 4 см глибини. Всі сходи були отримані за 8 днів. Але статистика була вже іншою. Середня схожість становила 61,4%, що відповідало густоті близько 31 рослині на метр квадратний. Польова схожість знизилася ще в середньому на 11,2%. Також було допущені помилки. Ще 18 серпня на краєвих ділянках під час обсіву відбувся розворот сівалки з колісним катком. На цих ущільних ділянках було втрачено всю вологу з насіннєвого ложа. Сходи там відбулися лише після першого дощу аж кінці жовтня. Тому я б не рекомендував пускати катки типу гладкий або КЗК ні до посіву, ні після посіву ріпаку. Нехай ущільнення робить саме прикочуюче колесо в зоні рядка. Цікаво, що від бокового ущільнення колесом трактора також втрачалася волога. Постійно на одному краєвому рядку можна було помітити відставання сходів або їх відсутність за обох термінів сівби. На закінчення. Цей обмін досвідом не є інструкцією або алгоритмом отримання сходів ріпаку в спеку. Тут можна зробити певні висновки, отримати розуміння про те, що може покращити якість вашого посіву ріпаку, а також які операції можуть його погіршити. Набори техніки, якість комбайнування, пожнивна маса попередника, забезпеченість ґрунтовою вологою, тип ґрунту і багато чого іншого – це індивідуальні фактори, які треба враховувати в кожному окремому господарстві. В нашому ж випадку ми можемо зробити наступні висновки. Без вологи сходи неможливі. Якісна підготовка насіннєвого ложа здатна отримувати вологу протягом 18 днів, а можливо і більше. За структурованого насіннєвого ложа оптимальна глибина посіву має визначатися вологим горизонтом з поправкою на прогноз дощу на найближчі 6-10 днів. В залежності від добового періоду посіву в спекотні місяці отримана густота сходів може змінюватися в середньому на 5% з урахуванням втрат від шкідників. За відсутністю дощу при посіві через 18 днів після підготовки насіннєвого ложа густота може зменшитися на 11,2% без врахування поправки на час посіву протягом доби та з врахуванням шкідників. За посушливих умов суцільне прикочування до посіву або після посіву призводить до пересушування насіннєвого ложа. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.